Мої вітання. Приїхав я профрезерувати участочок. Сподіваюсь, завтра ми його посадимо картопельку. Це останній участочок, невеличка діляночка, але в принципі це все зробити треба. І, власне кажучи, пропоную вам переглянути декілька хвилин роботи моторсіча з фрезою. Працюю першою швидкістю, трішечки під гору, з бугра йде без проблем, під гору в принципі теж без проблем. Власне кажучи, давайте ви подивитеся, самі вирішите, як краще і що він взагалі з себе цей моторсіч представляє. За 3 роки, що я ним користуюся, хотілося б різницю, звичайно, відчути із 6-очкою дизельною чи з 9-очкою дизельною. Можливо, і 13-ку хотілося б бензинову побачити, спробувати в роботі. Ну, із тих робіт, що я виконую 9-кою Вейма двигун, я в принципі задоволений. Звичайно, хочеться чого-то краще. Ну, маємо те, що маємо. Нічого в цьому поганого немає. Головне, що робота робиться. Навантаження особливого такого великого немає. Власне кажучи, давайте до перегляду, до роботи.
Працював я деякий час мотоблоком. Зробив більшу половину города. Ще трішечки дофрезерую і будемо вже на завтра збирати картоплю та досаджувати. Вон стоїть красень мотоблок. Погодка в нас трішечки вітряна, прохолодна. Намагаємося не тужити, тому що вже скоро травень, а роботи не початий край весняної. Все треба зробити, як не тут, то в один день. Ну що ж, буду далі продовжувати. Тут залишилась вже чепуха. Метрів 5, мабуть, профрезерувати і все. Треба часничок приїхати прополоть міжряддя, бо вже знову почало підсихати. Думаю, то цю я всю операцію зробив, а тут ні. Не знаю, може бороною пройду, може культиватором, побачимо. Ну, власне кажучи, цей участочок я теж зафрезерую, а там видно буде, чи може картоплю посадимо, якщо залишатиметься, чи може ще щось посіємо пізніше. Працюємо.
Довго, коротко, гарно, погано, але вже зафрезерували. Всі зараз працюють на городах. Плуг вже стоїть на зиму, чи на літо поставлений. Ну і поставимо фрезу, помиємо і хай вона стоїть, чекає свого часу. На цьому все. Дуже дякую за перегляди, за коменти. На все добре, бувайте здорові. Далі буде.